Нові технології заради спасіння життя. Миколаївські рятувальники стали переможцями конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів і робіт у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Своїм пристроєм користуються вже не один рік. Докладніше у сюжеті далі. Рятувальні драбини у співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій бувають різні. Ідея про створення саме цієї виникла 4 роки тому в одного із рятувальників – Ігоря Романова. Після колективних обговорень деталей збору з'явилася 12-кілограмова надувна драбина із пожежного шлангу та дерев'яних східців довжиною 10 метрів. И создали вот такое устройство, которое, в принципе, как потом в будущем оказалось, многофункциональное. То есть его можно использовать не только для спасения на воде, а в накачанном состоянии оно очень успешно заменяет веревочную лестницу, шторм-трап. Его очень удобно подавать пострадавшим с борта судна, поскольку оно будет, не будет тонуть, а будет идти по воде. Окрім водних перешкод, дивопристрій допомагає рятувальникам успішно виконувати завдання на висоті або ж у багнюці, на снігу чи на льоді. Навіть у зерносховищах. Повітря, закачане до шлангу, робить східці більш стійкими до різного типу поверхні. Це устройство іспитується. Іспитується воно стандартним способом, тобто дається нагрузка определенна. І, в принципі, нагрузку воно це витримує, ніяких питань. Тобто спасатель може спокійно з пострадавшим спускатися, підійматися туди, куди йому потрібно. Презентували свою розробку миколаївські рятувальники на початку жовтня в Українському науково-дослідному інституті цивільного захисту. Там відбувся другий фінальний етап четвертого щорічного конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів і робіт у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Роботу оцінили. Вона стала переможцем у номінації «Нові технології». До речі, це не перша розробка наших рятувальників. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.